А у новорічну ніч у Херсоні народилися 4 немовля – 2 хлопчики та 2 дівчинки. Традиційно у перший день Нового року щасливих матусь та їх новонароджених немовлят вітали подарунками та гарними словами. Хлопчик із родини Янік народився вже у новому 2014 році о 7 годині 10 хвилин. Його вага – майже 3 кілограми, зріст – 50 сантиметрів. У пологовому будинку лікарні імені Лучанського. Родина малюка отримала від виконуючої обов'язки Херсонського міського голови Зої Бережної подарунок. Мати Мар'яна каже, що це друга дитина в сім'ї. Старший син дуже очікував на братика. Але вони навіть не сподівалися, що така важлива подія станеться у новорічну ніч. Це щастя для мам. Повинно бути для будь-якої мами щастя. Дитина – це найголовніше, найрідніше. У новорічні свята в Херсоні народилося 9 малюків. 2-го, 1 січня о 8:45 народилася дівчинка у пологовому будинку Суворовського району. Після 13-ї години у пологовому будинку лікарні імені Тропіних народилися 3 хлопчики. Тож 1 січня у нашому місті стало на 5 херсонців більше. Одна дівчинка та 4 хлопчики. Привітання та подарунки отримали всі молоді мами, котрі народили дітей у новорічні свята. За словами виконуючої обов'язки Херсонського міського голови Зої Бережної, кожного року виїзд до пологових будинків є унікальним та надзвичайним. Особливим видався і цьогорічний. Прекрасна традиція, і ми сьогодні побачили щасливих батьків, щасливих херсонців, щасливих діточок і хлопчиків, і дівчаток. Народився богатир херсонський, тому приємно, що хлопчик, я думаю, що це гарна така подія, тому що і для батьків, і для нас. Ми очікуємо народження дітей, ми хочемо, щоб вони народжувалися в місті Херсоні, тому що місто повинно розвиватися, а діти – то є майбутнє кожного міста. Протягом 2013 року у Херсоні народилося більш ніж 3,5 тисячі малюків, 68 двійн та 1 трійня дівчаток. Загалом лікарі переконані, немає нічого прекраснішого, аніж народження нового життя. Наші жінки не рожають менше, ніж жінки-матері. Навіть в тяжкі времена, от 90-ті, от тоді зменшилось кількість років, зараз воно увеличується. Святкування Нового року для працівників херсонських пологових будинків завжди є подвійним святом. Вони зустрічають Новий рік та допомагають народитися новим городянам.